Лукашенко виступив уперше після скандальної посадки літака та опозиціонера Протасевича. Сказав, що силовики діяли законно, про замінування літака повідомила Швейцарія, не Хамас, як запевняли раніше, і закликав західні країни зупинитися. Але вони зупинятися не збираються. Сьогодні через події у Білорусі екстрено засідатиме Рада безпеки ООН, а Євросоюз готує нові санкції. Останні новини про міжнародний скандал у Мінську зібрав Артем Сорокін. Білорусь діяла законно, захищаючи власний народ. Це цитата з виступу Олександра Лукашенка перед білоруськими парламентарями. Він сьогодні вперше коментував інциденти з примусовою посадкою пасажирського літака компанії Ryanair у супроводі винищувача. Лукашенко каже, повідомлення про мінування повітряного судна нібито надійшло зі Швейцарії, і літак розвернули біля АЕС, аби захистити людей. Це вже не інформаційна війна. Это гибридная современная война. Нужно сделать все, чтобы она не переросла в горячую. Они перешли от организации бунтов к этапу удушения. Мы для них полигон, экспериментальная площадка перед броском на восток. Апробировав у нас, они пойдут туда. Правитель закликає Захід зупинитись і не розхитувати Білорусь. Та нібито не розуміє, чим так обурюється увесь світ. А весь світ тепер говорить не лише про затримання Романа Протасевича, а й про катування. Батько блогера бачив сина після арешту лише на цих кадрах. Що з ним зараз, не знає. К сожалению, на даний момент ми не можемо достовірно сказати, де знаходиться наш син і в якому він состоянии. Про стан затриманого не може довідатися навіть його адвокатка. Напередодні ввечері у СІЗО до Романа Протасевича не пустили захисницю Інесу Оленську. Каже, їй відмовили без пояснення причин. Про стан дівчини, з якою Романа затримали, а згодом арештували на 2 місяці, громадянки Росії Софії Сапеги, теж можна судити лише за коротким відеозаписом, який учора виклав телеграм-канал, що підтримує Лукашенка. Це проживання на території Литви в місті Вільнюс по вулиці Шента Сяпана. 23.05.2021 року літала на одному самоліті з Романом Протасевичем. Також являюсь редактором телеграм-канала «Черная книга Беларуси», которая публикует личную информацию о сотрудниках внутренних дел. Про яку чорну книгу, яку редакторську діяльність йдеться, не розуміють рідні Софії. Так само, як і у випадку з Романом, це відео викликало в них підозри щодо насильства та примусу. Знову невідомі нікому факти та не характерна інтонація, певнить її мати. Вона не виключає застосування тортур. Головна моя надіжда, що її признають дійсно ні в чому не винною. Вона дуже крепка дівчинка в плані морально. Она должна устоять, она должна выставить. Я в этом просто уверена. Она человек стержень с особенным характером. У Білорусі триває черговий наступ на свободу ЗМІ. Екс-ведучий програмі на телеканалі «Белсат» Аліні Малиновській, білоруські силовики погрожують арештом родичів, якщо вона не повернеться до країни. Аліна виїхала до України після того, як 22 травня затримали 6 її колег. Артем Сорокін, програма «Вікна», СТБ.